Так, Оля з Стасиком пішли в школу. Оля заведе Стасика зразу. Машуль, куди ти боса виходиш? Ну. Ну куди ти боса? Мам, все, я йду. Ти машину додому хочеш взяти чи що? Я зараз йду швидко. Куди ти йдеш, тобі сьогодні на час дня? Я на світлиці буду. Не надо. Хочу. Вони вже пішли, Росик. Якщо так сильно хочеш, з Артуром поїдеш на 10 часов. І будеш. Пішли, Машуль, додому. Пока. Пока. Все, вони пішли. Заходь додому. Заходь. І на що тобі ця машина вдома? Машина? Так. Хоп, темно. Хоп, світло. Пішли, зуби чистить. Хто це? Де ти вже це яблуко взяла? Яблуко? Да. Давай, обережно. Як? Дай я пройду. Все, заходь давай. Помогти? Це ти вже для школи вдівся? Так. Да. Ще рано, ти ще будеш он по дому гуляти. Все, Машуль? Ти зуби чистила? То пішли чистити зуби спочатку. Кімчі тиняється. Пішли. Личко витри. Личко. Ти поїла? Мама. Оля, он їде по хлопців. Зараз з Сашою, верніше, вони їдуть. Саша з роботи під'їде. Ну так, він під'їде з роботи і поїдуть хлопці. Привезуть. Артур тут в ноуті клацає в своєму. Маша заглядує, вони музику слухають. Я люблю відео для тіктоку. Маша їсть зразу і в ноут заглядає. Маша, сядь, поїж спочатку. Давай. Все? Можна мити твою тарілку? Мить тарілку? Молочко будеш пити? Добре. Так, а я зараз помию посуду. На сьогодні було важдіння, народ, останній урок в школі, автошколі. І вже в середу я йду здавати екзамен. Спочатку годинку я з шефом поїжджу, з шефом школи. І потім наступну годинку, тобто у нас заняття 2 години, я записалася. Одна година проплачена, як урок буде, щоб просто з ним познайомитися. Я його всього бачила там, ну я ж з ним не займалася. Тому ми вирішили так, проплатила ще один урок з шефом, одну годинку. І другу годинку ми будемо пробувати здавати екзамен. Тому дуже хвилююся, звичайно ж.
От, але я не знаю, чи я говорила, чи ні, що я теорію здала. Чесно, не пам'ятаю навіть. Здається, говорила. Тому ось так. Зараз помию посуд. Дуже втомилася сьогодні. І тренування у мене була, і автошкола була. Якось так втомилася, до ледь стою. Це, мабуть, то, що після тренування. Прям мене отак аж рубить мене, рубить. Вирубає. Дуже спати хочу. Зробила каву. Зараз ще молоко зіб'ю. Ті сидять. Маня. Марунь. Чо там? Ти допила молоко? Допила? Давай мама чашечку помиє. Там ще є молоко? Ребят, ми зараз стоїмо на автобусі з хлопцями. Ростик їде в школу. У нього сьогодні урочисте зарахування його до школярів, до учнів школи. У них там сьогодні якась церемонія прям буде, щось таке. Оце нас запросили. Він змерз, як собака. Я йому кажу, вдінь курточку, він не вдів, тепер стоїть, його трясе. Артур їде в гори на екскурсію. Ні, ми не запізнилися, це автобус запізнюється, а Артур їде в гори на автобусі на весь день. І ось він їде до школи, там вони зустрічаються в автобусі, автобусом будуть їхати. На 130 злотих здавали ми на цю екскурсію, а Ростик сьогодні їде в театр, вони йдуть. В них на 8:30 оце урочиста церемонія, потім їх додому відпускають, а вже на 12-ту годину треба буде знову вернутися. Це, звісно, не дуже зручно туди-сюди ходити, вже якось безразу. Ну, але я розумію, що там просто спектакль на 12-ту. Тому знову на 12-ту ми вертаємося в школу, і він їде в театр. Ось такі сьогодні у нас плани. Ось так. Автобус запізнюється, я хвилюю, щоб ми не запізнились на Артуровий автобус. Це вже Артур їде, вон він з салатовим рюкзаком. Ростик не змерз? Коротше, відправили ми Артура, а з Ростиком, представте прикол, сидимо, ждем. А виявляється, що це у нього не сьогодні ця урочиста церемонія, а завтра. Я просто переплутала день. Сьогодні у них тільки оце в театр вони йдуть, а завтра у них оця урочиста церемонія. Коротше кажучи, ми йдемо з Ростиком зараз в Ашан збігаємо. Ну, не в Ашан сам, а Валерія Броновіця, щось у нас принтер. Нічого не друкує, пише, що папір всередині. Паперу не видно там взагалі. Ні тудою, ні сюдою, нікудою не видно. Я підозрюю, що десь там просто якийсь клаптик всередині маленький застряв. Хочемо сходити взнати, бо він у нас на гарантії. Так, ребят, коротше, забрали ми принтера уже зразу додому. Завезли і забрали. Представляєте, там пазл застряв. Я вдома дивилася з усіх сторін, я його не бачила. А там побачили, зразу там на місці хлопці витягли. І ми його забрали додому. Це Ростик сидить, реве, не хоче їхати в театр. Yeah.
давай, тут, мабуть, шапочку знять. Так шапочку треба знять, мабуть, подивись. Та... А ну що там? Скажи. Ми вже йдемо додому. Досить уже. Коротше, вже ми вийшли з школи, вже зайшли в магазин тільки що. І зайшли з Ростиком, ось я йому взяла печиво, собі взяла каву, трошки посидим. Він побіг у магазин, він дещо в магазині забув, вірніше, банани забув свого в магазині, він йшов з бананом і забув його в магазині. Ти не знаю, зараз від нього забере чи ні. От, також зайшла, ось купила філе куряче випадково, тому що акція на нього була. Зазвичай, ну там по 24 взагалі філе. Буває десь акція по 20. У бідронці часто по 17. Але я у бідронці не люблю філе, бо воно воняє. А це ось в магазині теж 17, 16,99. То я взяла, бо мені подобається в цьому магазині філе. То я взяла аж 3 кілограми. Слухайте, буде мені он на тиждень для моєї дієти. Так, що я хочу сказати за свято в школі? Дуже мені сподобалося. Діти, звісно, томилися, ну, але діти завжди томляться, коли їм треба десь трошки вистояти більше, ніж 3 хвилини. Але взагалі дуже так святково, дуже так все, як це сказати, коротше, класно. Діти і поїли потім солоденького і дуже добре. Зараз ми підемо додому з Ростиком, хочу трошки поприбиратися. Не знаю, мене за ці дітки бардак в хаті, народ, мене взагалі немає, коли це все робить. Я так вже хочу цю автошколу закінчити. Вчора пробувала практику здати, не здала. Коротше кажучи, я не виправдовуюся, не капелечки, але дуже вчора була якась така вся я нервна, причому Я не можу поняти, я навіть прийшла додому, вже екзамен закінчився, у мене руки тряслися до того і після того. І в мене вчора якийсь такий день був тяжкий, я не знаю. І якось мені взагалі до кінця дня вчора було тяжко, якась така вся знервована, ніяк, ні концентрації, нічого. Не знайшов банана? Ясно. Ну, в мене є краща ідейка. Яка? Я вам ще пачечку поставлю. О, ну то все, добре, да. Домовилися. От, тому сказав за розвернутися на ронді, я не розвернулася, я щось реально протупила, не знаю, коротше. Потім проїхали ще одне, він знов каже розвернутися, а воно якесь, воно не рондо, а саме просто от місце, щоб розвернутися. А воно якесь таке, ну взагалі не зрозуміле, я навіть і не поняла, де саме тут можна розвернутися. Потім вже, коли ми проїхали, то я вже, ну, він мені показав, де тут можна було розвернутися. Ну, я якби навіть і була, і не поняла. От, так що ось такі справи. Ну, будемо з неділі ще пару уроків візити, будемо ще пробувати. Куди? Хто тут приїхав? Сиди. Друзі, хочемо з Машою закінчити наш влог. Ти хочеш закінчити влог? Да. Ну, то все, давай, закінчуємо. Хочемо, ми не розказували цього. Ось, в принципі, ми взагалі не дуже про це поширювалися десь, але так, як уже є в Ютубі відео, так як... Стасік? Стасік. Тоже хочеш? Так. Ходи до мене. Так, як в Ютубі є відео, в Телеграмі гуляє відео, то я думаю, чому б не розказати, тим більше, що це таке досить яскраве свідоцтво, як Бог захищає, тому ми розкажемо. Минулого, це в понеділок було, чи коли це було? Я вже не пам'ятаю. В понеділок, здається, чи вівторок. Ну, коротше, не суть. Суть не в цьому. На Сашу, брата мого меншого, ви пам'ятаєте його, він трошки іноді появлявся у нас в відео, дуже рідко, але був, напали. Напали дуже серйозно, напали зі спини в Житомирі, він йшов на пошту, ніс посилки, в них інтернет-магазин, в них магазин різних аксесуарів автомобільних, і він ніс замовлення, тобто дві руки були зайняті.
сумками, і на нього ззаду напали. От, напали дуже серйозно, зі зброєю, там і цей був сокірка, і ніж, і ще щось там третє було, не пам'ятаю. Він його і по голові бив, і, в общем, цією сокіркою, і там і ножом декілька разів він йому в шию заїхав, і під ребра, і, ну, коротше кажучи, дуже і дуже нормально. Він його налупив, порізав, але справа в тому, що... Пепу, хоч малювати? Малюй. Сідай ось тут біля мене і малюй. Іди олівці візьми. От. І, коротше кажучи, ребят, з такими пораненнями, це, звісно, ну, ви розумієте, да? Але в чому свідоцтво, що Бог йому дав сили відбитися, скрутить його, того, хто напав. Самому позвати на допомогу, ще й позвонить друзям, позвонить Валі нашій, щоб вона молилася, позвонить другу своєму, щоб приїжджав, виручав. Ще комусь він там позвонив, знайомому з СБУ, по-моєму. Ну, коротше, не буду зараз я от прям перераховувати, бо я просто, чи я все вірно, знаєте, як запам'ятала. От, але суть не в цьому. І він всіх обдзвонив, і поки не приїхала поліція, він його тримав, сам тримав. Ну, кому цікаво, то це відео є на Ютубі. Ось. І, коротше кажучи, ребят, просто наскільки Бог укріпив його і захистив, і благословив в лікарні потім, тому що сьогодні вже Сашу виписують. Це він тиждень майже був в лікарні, з цих двох тижнів, з цього тижня він два дні був без свідомості ще, його прооперували, ось йому позашивали все, і два дні його тримали на в медикаментозному сні, щоб він відновлювався, і потім вже якби досить швидко він відновився, я б сказала, тому що тиждень, він уже сьогодні його виписує після всіх цих ран. Ось, тому ось таке я хотіла розказати вам. Тому такі справи, друзі. Ну, в общем, будемо закінчувати ми свій влог. Сьогодні у нас треба в магазин сходити. У нас там пустий повністю холодильник. Зараз вам покажу, кому цікаво. Чого ти кашляєш? Кашель рябої кобили. Кашля. Кашляєш? Кого ти малюєш? Кого ти малюєш? Це. А що то? Це. Пепа там? Тато. Тато, тато Пепи? Десь. Ага. Це Саша уроки робить. Яка вона в нас серйозна. Люди питають, що це ми вас не показуємо. Ну от Сашу показую вам. Так, і покажу вам ще наш пустий холодильник. Я тут от виняли м'ясо, зараз щось приготовимо на обід. І взагалі, гляньте, галяк. Вон Саша укропчик сьогодні купила всього. Нарізка чуть-чуть, все. Яблука вон Машою погризані, обгризані. Знаєш тобі рушник? Така рушник наша для Пепи. Ага. Тому, друзі, буду закінчувати наш влог. Відносно цього шлюбування, то я спробую трошки пізніше, кому цікаво, така церемонія. Мені вона, до речі, була дуже цікавою. Я зроблю трошки таке відео окремо те, що я познімала. То я його складу до кубки, бо там дуже мало. І загружу його окремим відео. Кому цікаво, зможете подивитися. Тому все, дякую всім, хто з нами, хто дивився цей влог. Залишайте свої коментарі. Дякую всім. Всім пока, до нових відео. Я пока. Ще Маша хотіла пока помахати. Пока. Пока.